Окремо оформлені стенди тютюнових компаній у кіосках, флаєри з різноманітними акціями та навіть цінники на пачках. Усе це відтепер поза законом. 3 роки поспіль борці з тютюновим димом намагалися заборонити виробникам будь-яку рекламу чи популяризацію власної продукції. Закон передбачає дуже серйозний штраф – від 30 до 50 тисяч гривень за кожен випадок порушення. Про такі розцінки на приховану рекламу тютюнові торговельні точки попередили заздалегідь. Півроку тому інформація про заборону з'явилася на сайті Кабміну. Однак попри попередження у сигаретних кіосках, ось такі приховані рекламні банери так і не зникли. Втім, штрафувати недобросовісні торговельні точки поки що не можна. Закон є, дійсно, да, але в течение 10 днів вже розробляються правила постановами Кабінету міністрів і буде все вже... вступить відповідальність та, яка повинна бути. І це за найоптимістичнішого прогнозу, впевнені експерти. Натомість, якщо розробка порядку відповідальності затягнеться, штрафувати нечистих на руку торгівців почнуть не раніше нового року. Борці з тютюновим димом пояснюють, часто рекламні банери – ініціатива не виробників, а власників кіосків. Адже останні отримують прибутки від обороту. Натомість виробники цигарок заздалегідь компенсували майбутні збитки. У серпні-вересні ціни на більш ніж 30 марок сигарет найбільш популярних зросли на 50 копійок кожна. Чому? Бо тютюнові компанії знають, що після заборони реклами люди стануть курити менше. І щоб компенсувати втрату прибутку через зменшення продажу, вони компенсують збільшенням ціни. Втім, і нові цінники на тютюнову продукцію протримуються недовго, впевнені експерти. Вже з наступного року урядовці збираються вкотре підвищити акцизний збір. Наскільки – наразі офіційно не повідомляють. Однак експерти застерігають, що подальше підвищення акцизів може не лише зменшити кількість курців, а й збільшити тіньовий ринок цигарок. Олексій Фролов, Ігор Демідов. Новини телеканалу.